Марсель, сьогодні не про тебе відео. Марсель. Всім привіт! Ми продовжуємо вас знайомити з інфекційними захворюваннями. Чи відома вам ситуація, коли ви лікуєте свої малечі температуру? Антибіотики, пробіотики, противірусний, імуномодулятор. Ну ви знаєте. І вже начебто одужали. І тут бац, висип. Не інакше, як алергічний дерматит на ліки. Якщо ця ситуація знайома, то це відео для вас. Поїхали! Сьогоднішнє наше захворювання має багато назв. Найпоширеніший – дитяча розеола через характерний висип і немовлячий вік. Другий – триденна лихоманка через характерний перебіг захворювання. Ще її називають раптова екзантема через появу висипу на фоні одужання. А ще ви можете зустріти назву псевдокраснуха через схожість висипу з справжньою краснухою. Ну і застарілий термін – шоста хвороба. Вам стало цікаво, що означають ці номера хвороб? Так от, спеціально для вас ми знайшли цю древню класифікацію класичних екзантем. Датується вона аж 1905 роком. Там відомі на той час захворювання з висипу розмістили за номерами. Перша – кір, друга – скарлатина, третя – краснуха. Четверта – а тут цікаво – хвороба Філатова-Дюкса. На сьогодні вона не розглядається як окреме захворювання, тому четверте місце вакантне. П'ята хвороба – інфекційна еретема. До речі, про неї є відео на каналі, посилання на неї в кінці. Ну і шоста хвороба – головна наша сьогоднішня героїня. Ви помітили, що серед цих захворювань немає вітряної віспи? Це пов'язано з тим, що її описали як окреме захворювання через 6 років, в 1911 році. Досить історії, повертаємося до основної теми. Дитячу розеолу або триденну лихоманку викликає вірус герпесу 6-го типу. Рідше в 10% випадків викликає вірус герпесу 7-го типу. Механізм передачі – повітряно-крапельний. Інкубаційний період – 5-15 днів. До захворювання сприйнятні діти віком від 3 місяців до 3 років. В середньому 6 місяців – 2 роки. А в 4-річному віці зазвичай вже всіх є антитіла до даного захворювання. Друзі, маємо для вас цікаву інформацію. Далеко не всі відео по тим чи іншим причинам ми викладаємо на канал. Ось, наприклад, у нас є відео «Кремлівська таблетка». Його ми відзняли майже рік тому. В ньому ми розповідаємо про доказові препарати, про ефект плацебо, як діють чи не діють ліки. І ми досі в роздумах, чи викладати його. В закріпленому коментарі під відео є посилання, де ви можете пригостити авторів кавою. Тим самим підтримати україномовний YouTube. І хто зна, може найближчим часом кремлівська таблетка таки побачить світ. Поки дякуємо цим чудовим людям, які надихають створювати відео для вас. Захворювання починається з появи лихоманки 38-39 градусів та вище. Особливістю її є те, що вона протікає ізольовано, тобто без супутніх симптомів. Триває класично 3 дні. Звідси і назва – триденна лихоманка. Однак може бути до 5 діб. Потім стан покращується, температура нормалізується і з'являється висип розеолозного характеру. На тулубі, животі та кінцівка рідко піднімається над поверхньою шкіри. Минає самостійно через кілька діб. Зазвичай для встановлення діагнозу вистачає характерного віку дитини до 2 років та типової картини. 3-5 днів лихоманки та поява висипу після нормалізації температури. Зіркова хвороба вона така. Якщо раптом захотіли здати загальний аналіз крові, ХЗ навіщо, то побачите там лейкопенію з відносним лімфоцитозом. Можна зробити ПЛР і знайти там вірус. Можна здати аналіз на антитіла. Але навіщо, якщо... Захворювання протікає в легкій формі, минає саме і лікування не потребує. Хіба що контролювати температуру, давати рідину і профілактувати ацетонемічний синдром. Більше про це в оцій настанові. Зіркова хвороба вона така. Не встигли камеру включити, Марс уже прийшов, да? Привіт. Ми не можемо залишити вас без ложки дьогтю. Дійсно, захворювання легке та минає саме. Однак, в період лихоманки важливо контролювати температуру, адже в 10% вона ускладнюватись може
фібрильними судомами. Пам'ятайте про це. Друге, на що варто звернути увагу, що захворювання викликається вірусом герпесу. До нього у нас нестерильний імунітет. Тобто, перехворівши ним один раз, вірус залишається з нами на все життя. І в осіб з ослабленим імунітетом може повторно активізуватися і викликати енцефаліт. Раптова екзантема – це одне з тих захворювань, де шкодить не сама хвороба, а тривожність батьків. А тому про неї варто знати і навчати батьків малечі правильного догляду. А на цьому все. Не забуваємо про закріплений коментар, а також про вподобайки і коментарі. Всім більше доказової медицини. Па-па!